Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана». Знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривиця. Передовсім про таке. Пам'ять про катастрофу в Черкасах вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Нова ініціатива про допомогу ветеранам російсько-української війни розповіли у департаменті соцполітики. Налаштовуємося на свято. У Черкаському ЦНАПі розгорнули великодню виставку робіт юних майстрів. У ніч на 26 квітня 1986 року сталася одна з найжахливіших катастроф у світі – вибух на Чорнобильській АЕС. Тоді відбулося руйнування четвертого енергоблоку, країною ширилася небезпечна радіоактивна хмара. На ліквідацію кинули тисячі людей, подекуди без спецзахисту. В цей день Україна вшановує пам'ять тих, хто зберіг життя мирних людей у боротьбі з оскаженілим атомом. Молебень заполеглих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи провели у її річницю. На захід прийшли представники влади, громадських організацій та небайдужі містяни. З дня вибуху на атомній електростанції минуло 38 років, але пам'ять про трагедію досі жива. Ми вклоняємося в першу чергу тим, хто в 1986 році без будь-яких засобів захисту був кинутий в 1000 рентгенівські промені, щоб захистити нашу рідну державу, щоб захистити планету Земля. Мій українське співчуття сьогодні тим вдовам Чорнобиля, які молодими втратили своїх годувальників і залишились один на один. Черкасці також долучилися тоді до порятунку світу від наслідків екологічної катастрофи. Серед них наш колега – телеоператор Олександр Костирко. За офіційними даними, станом на 1 січня 2016 року в країні майже 2 мільйони людей мають статус постраждалого від Чорнобильської катастрофи. На ліквідацію аварії тоді кинули сотні тисяч військових і рятувальників. Дехто з них не мав достатньої захисної амуніції і, отримавши дозу радіації, не прожив і року. Сьогодні ми вшановуємо ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це тисячі працівників станції, пожежників, рятувальників, правоохоронців, військовослужбовців, будівельників та медиків. Усі вони, не шкодуючи власного життя, здоров'я, локалізували аварію. Через стільки часу доля кидає нам новий виклик – збройну агресію країни-сусідки, каже очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Україна вистояла тоді і вистоїть зараз, бо за нами правда та справедливість. Сьогодні рашизм намагається розшевелити той же Чорнобиль, намагається маніпулювати Запорізькою атомною станцією. Думаю, ми з вами справжні нащадки тих українців, які завжди боролися зло. І завдяки нашим Збройним силам, які в ці хвилини б'ють вражину на всіх підступах до наших земель, разом з нашими Збройними силами ми обов'язково переможемо. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Рівень небезпеки через весняне водопілля на Черкащині все ще залишається помаранчевим. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На вечір четверга у Черкаському районі було підтоплено 13 будинків і 37 дворів. Також кілька домоволодінь заводнені на Золотоніщині. Плюс поля та луги в обох районах загальною площею понад 500 гектарів. Щоб ситуація не погіршувалася, рятувальники разом із курсантами укріплюють і зводять загороджувальні дамби, де це можливо і дієво. Також постійно на зв'язку з жителями, чиї будинки відрізані водою. Готові надати потрібну допомогу і доправити харчі з водою, додав посадовець. Водночас у регіоні продовжує цілодобову роботу штаб. Оперативно-мобільні групи моніторять ситуацію. Тим часом у соцмережах з'явилось відео, як у селі Хрещатик через паводок люди можуть ловити рибу руками. Рибка гуляє. Ловимо руками. Управління у справах ветеранів війни та надання соціальних гарантій, що діє при департаменті соцполітики Черкаської міськради, займається наданням допомог, компенсації, вирішенням соціальних питань військових і членів їхніх родин. Які послуги доступні безпосередньо ветеранам російсько-української війни? Далі.
ветеран війни, що до сих пор воюю. Зараз знаходжуся у відпустці. Хочу оформити фільм «Пільга по УБД». Ще не звертався ні разу. Воюю з перших днів повного штабки. У складі 110-ї МПР. Славнозвісна бригада, яка вийшла з Авдіївки. Звертався так з приводу матеріальної допомоги по пораненню. І все дуже добре, дуже кваліфіковано і швидко роз'яснили, що потрібно, які документи. Дуже приємно було спілкуватися з співробітниками. Все супер. Сергій Ростислав – ветерани війни, які стоять на захисті України. У громадській приймальні їхні заяви прийняли фахівці у спеціально визначених віконцях – 15 і 16, розповідає начальниця управління Валентина Литвинович. Взагалі це ще, так сказати, тільки початок всього того, що багато ветеранів не повернулося. Це повертаються ветерани, вже які мають статус особи з інвалідністю війни, які вже не служать. А їх ще ми надіємося, що скоро повернуться багато ветеранів. І тому політика соціальна, якраз буде ветеранська, вона тільки розширюватися. Нині поранені військовослужбовці отримують допомогу на оздоровлення у розмірі 10 тисяч гривень. Якщо термін лікування в госпіталі триває понад 30 днів, сума збільшується до 40. 1 жовтня планують започаткувати додаткову виплату до Дня захисника – 3 тисячі гривень. Заявки на це прийматимуть до 31 серпня. Раніше ця допомога виплачувалася до 5 травня в розмірі 1 тисячі. В цьому році це буде вперше. Звичайно, можна говорити і про ряд інших пільг і допомог. Так, наприклад, діти наших ветеранів війни і діти членів сімей загиблих можуть влітку оздоровлюватися в оздоровчих таборах. Про що це ми робимо, і коли буде проведений тендер, діти зможуть оздоровитися. Втілюють і державні програми соцполітики. Якщо військовослужбовець отримав інвалідність унаслідок участі в бойових діях, управління займається наданням відповідного статусу. Після того, як причина інвалідності, група інвалідності встановлена, цей військовослужбовець звертається до нас, департамент соцполітики, і департамент соцполітики надає наше управління статус особи з інвалідністю війни. Такі заяви розглядають щочетверга. Хочу сказати, що да, хлопці отримують поранення, отримують інвалідність, але деякі з цієї інвалідності повертаються назад в свою частину і продовжують захищати нашу Україну. Заступниця міського голови Марина Гаркава наголошує, надання допомоги і підтримка тих, хто на передовій, і тих, хто чекає їх удома, надзвичайно важлива. Якщо говорити про ветеранську політику, її потрібно починати розмову, перше, це з політичної волі і розуміння, що це найважливе питання, і як міського голови, так і в виконавчого комітету депутатського корпусу є бажання, є бачення і є підтримка тих ініціатив, які виносять соціальні. Громадська приймальня департаменту соцполітики – не єдине місце, куди можуть звернутися воїни. В місті функціонує будинок ветеранів. Місто фінансує громадські організації ветеранські через фінансову підтримку. Створені опитувальники потреб, анонімні, тому що не кожна людина готова говорити, але, можливо, буде легше написати. Також ми розробили соціальний путівник для ветерана, який розміщений практично в усіх локаціях, де бувають ветерани, де вони отримують послуги. І також в громадському транспорті через QR-коди можна відсканувати і знайти всю інформацію. Але донати, допомога пораненим чи озброєння воїнів – справа не лише посадовців чи волонтерів. Ветерани, що повернулися додому після поранення чи у відпустку, кажуть, потрапляють до зовсім іншого світу, в якому війни немає. Всі повинні розуміти, що ті, які пішли туди, не вистачить, що ті пішли, я буду тут вдома прогулюватись. Розумію, кожного там різні, скажімо так, стан здоров'я і так далі, але було б, звісно, легше, коли всі б зібрались, пішли один раз і все. Звикли до того, що щось там відбувається,
А що там відбувається вже? Більшість населення це не колише просто-напросто. Війна тільки для тих, чиї близькі воюють або чиї близькі загинули. Для решти населення, для більшості населення війни вже немає. І те, що ми туди йдемо, те, що ми там робимо, на це вже ніхто не звертає уваги. І це дійсно болісно. Болісно за тих хлопців, які пішли з перших днів на війну, які там загинули, мої побратими. Війна триває. І ми в тилу чи на полі бою не просто громадяни цієї країни. Ми українці, які мають бути свідомими і робити свій внесок у боротьбу з ворогом, а не чекати, що хтось зробить це за нас. Ірина Марченко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана». Великодні візерунки – таку назву має виставка робіт вихованців зразково-художнього колективу «Дивосвіт». Її представили у Черкаському центрі надання адміністративних послуг. Детальніше розкаже Анна Могильна. Оригамі, квілінг, торцювання і витинанка – до Великодня вихованці презентували по кілька робіт, над якими працювали близько 3 місяців. Ми вирішили, що будемо робити виставку в січні місяці, і січня місяця почали працювати діти малесенькі, діти перший-шостий клас. Робили 2-3 місяці. У когось одна робота, в когось 3, в когось 4 роботи. Тобто, як дитина працює, так і вийшли, такі вийшли роботи. Минуле, сучасне та майбутнє. У такому стилі написані картини «Роман Несмик». Дівчина захоплюється малюванням близько 2 років. Каже, що так втілює свою фантазію і вивчає різні стилі, а натхнення шукає у творах інших художників. Кожну з картин я малювала майже півроку. Це було дуже важко. Треба було балансувати школу, заняття та ще й малювання. Це було дуже складно, але я щаслива, що я змогла вкластися в цей час та намалювати ці картини. Дочка пані Тамари теж довго працювала над роботами, які сьогодні презентували. Її робота ось тут на виставці центральної – це доказ того, що вона дійсно має талант і вона працює недаремно. Що далі вона почне працювати, вона доб'ється успіху. Вона дійсно переймається творчістю різних художників, ми з нею розглядаємо різні художників, напрямки, як вони працюють, досліджуємо їхні біографії, їхні техніки і намагаємося втілювати роботу, тобто їхніми роботами надихатися. На виставці представлені і роботи Ольги Черкаської. Після тривалої перерви дівчина знову взялася за рукоділля. Каже, що у такий спосіб відпочиває від буденних занять. У мене було три картини. Одну картину я робила 3 неділі, і на неї я її придумувала, дивилася, я її придумала десь на неділю, ми придумали, малювали ескізи, і ще я робила витинанку, на неї у мене вийшло 2 неділі. Зі слів директорки позашкільного навчального закладу «Багатопрофільний молодіжний центр», завдяки творчості діти психологічно розвантажуються і показують свою індивідуальність. Це творчий процес, це робота з натхненням, це фантазія, це психологічне розвантаження, це бачення дитини по-різному, різних життєвих моментів. Арт-простір у Центрі надання адміністративних послуг створили більше року тому. Все для того, щоб люди, які прийшли отримати послуги, могли насолодитися творчістю земляків, каже Ігор Волошин. Ми до Великодня відкриваємо чергову виставку. Саме вихованці багатопрофільного молодіжного центру Черкаської міської ради, те дітки, які займаються гуртковою діяльністю, ось саме в такому стилі бачать Великодень, і ця виставка сьогодні буде демонструватися для містян. Чому ми вирішили створити такий арт-простір у Черкаському ЦНАПі? Ми зрозуміли, що велика кількість людей сьогодні не ходить в музеї, не ходить в якісь мистецькі простори, на жаль. Але ми порахували, що у нас близько 500-600 людей щодня відвідує Черкаський ЦНАП. І ми вирішили мистецтво привести до людей. Анна Могильна, Сергій Самотой, Служба новин телеканалу «Ільдана». У 38-му річницю Чорнобильської катастрофи НБУ вводить в обіг пам'ятну монету «Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний».
Це четверта монета з серії, присвяченої відродженню дикої природи на території Чорнобильського заповідника. Про це інформує прес-служба Нацбанку. Лелека чорний – рідкісний птах, який став одним із своєрідних символів відродження життя в Чорнобильській зоні. Його зображено на реверсі монети на тлі пейзажу, а вгорі – пташенята в гнізді. На аверсі в центрі розміщено символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям навколо тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження. Номінал пам'ятної монети – 5 гривень. Вона виготовлена з нейзильберу. Тираж – 40 тисяч штук. Починаючи з суботи, із 27 квітня і практично весь наступний тиждень, основним об'єктом на синоптичній карті України стане антициклон, який формуватиме погоду мільйон на мільйон. У суботу, ймовірно, дощ, у неділю та понеділок очікується сонячна, суха та спокійна погода. Проте атмосфера ще не розігрілася, тому вночі стовпчик термометра не підніметься вище 6-11 градусів. У день прогнозується плюс 16, плюс 21. Таку комфортну погоду слід ефективно використати для активного проведення польових робіт, зокрема посівної кампанії. Хто боїться заморозків, з висадкою розсади необхідно утриматися до Великодня, оскільки 6 травня є вірогідність заморозків на поверхні ґрунту. Як стало відомо, 26-27 квітня у верхній частині Кременчуцького водосховища внаслідок пропуску води через каскад дніпровських водосховищ можливі різкі коливання рівнів води з частковим затопленням заплави та понижених прирічкових територій Черкащини. Перший рівень небезпеки – жовтий. Про це повідомляє начальник Черкаського обласного центру з гідрометеорології Віталій Постригань. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна! We'll be right back.